За звання найсильнішого в Ужгороді боролися місцеві гравці з бойового самбо. Півсотні бійців у різних вагових категоріях мірялися силами в рамках відкритого чемпіонату міста. Президент Ужгородської федерації бойового самбо Євген Молнар розповідає, це перший міський чемпіонат. Це молода федерація, яка діє на теренах міста приблизно до року. На даному чемпіонаті приблизно 8 категорій, і в даному чемпіонаті прийняло участь близько 5 команд, це нараховується близько 50 спортсменів. Бойове самбо як вид єдиноборства на теренах України з'явилося на початку минулого століття. В Ужгороді команда серйозних гравців сформувалася відносно недавно. На теренах області також існує і обласна федерація. Тож з 2007 року щорічно спортсмени з області беруть участь у всеукраїнських чемпіонатах. У нас вже напрацьована хороша база, є досвід, є певні досягнення. 2 роки поспіль тут проводяться в Закарпатті, а саме в місті Ужгороді, чемпіонати Європи по бойовому самбо. Це радує. Більше 4 залів вже тільки в самому місті Ужгороді. Вважаю, що за бойовим самбо майбутнє, так як такий дуже динамічний вид спорту. І думаю, що в перспективі це вид спорту, який буде включений в олімпійські види спорту. Боротьба в партері, больові прийоми, утримання. Бойові партії тривають відносно недовго. Однак напружено, жваво та цікаво. Не обходиться і без травм. Бачу, ти без синяк піде. Ну, звідси? Да. Проіграв бой і отримав партію, можна так сказати. Та незважаючи ні на що, спортсмени, як і молодшої, так і старшої категорії, розповідають, це мистецтво навчає бути справжнім чоловіком. Це хороший вид спорту, він розвиває дух і силу, укріпляє тіло. Бойове самбо і справді поєднує у собі не лише спорт та самозахист, а й виховання морально-вольових якостей. Перемагає той, хто набере більшу кількість балів або ж нокаут. Боротьба йде до 12 балів розривом. Броски оцінюються в 2 бали, либо до здачі. Є перший нокдаун, відчитується нокаут, це чиста перемога. Так само чиста перемога може вважатися болевий прийом, либо удушаючий, либо здача, відповідно, противника. Якщо ти там жорстко з ним навоював, він вже не може з тобою сражатися, він здається. Сьогодні кругова система. У ребят вони кожен з кожним проводять поєдинок і по окінцовці набраних очей по кількості буде виявлений побідитель. Суддя чемпіонату Ростислав Балашов каже, ужгородські самбісти мають майбутнє. Ну, а, власне, після емоційних напружених поєдинків відбулася церемонія нагородження переможців.